Дорога церква, вітаю, дорогі брати та сестри, всіх гостей, хто сьогодні є на нашому богослужінні. Сьогодні ми будемо говорити про наше з вами здоров'я, або шляхи зцілення, через які ми можемо отримати зцілення від нашого Господа Ісуса Христа. В кінці нашої проповіді у нас буде практичне служіння, буде молитва ходатаїв, коли пастора будуть на балконах, в нижньому залі, під балконами, над сценою, коли ми зможемо вийти з вірою і принести перед Богом наші потреби. І за нас помоляться, і в молитві согласия ми отримаємо відповідь від Господа Ісуса Христа. Я так здогадуюсь, що, скоріше за все, кожен з нас колись був на прийомі у лікаря. Може, це не така радісна, якби, інформація, да, що ми колись були у лікаря, але тим менше ми там були. І завжди прийом починається з простого питання, який нам задає лікар. Як ви себе почуваєте? Да? Що у вас болить? І що нас турбує? І ці питання лікар задає нам не просто, щоб з нами познайомитись, або щоб якось нас узнати. Ні, ні в якому разі. Всі ці питання лікар задає нам, тому що він має намір нам допомогти. І йому потрібна якась інформація, якою він може скористатися і призначити нам найефективніший вид лікування, який нам допоможе. І це його задача. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Ісус Христос, Він порівнює себе з лікарем. І в Євангелії від Марка, 2 глава, 17 віршем написано: «Почувши це, Ісус сказав їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників». Знаєте, якщо ми говоримо про те, що Ісус порівнює себе з лікарем, особливо мені, хотілося б, знаєте, ну так сказати, знати, а яке питання, як лікар, Ісус Христос сьогодні задав би нам? Яке питання сьогодні би Він для нашого зібрання нам би зміг задати? Нам, тим, хто прожили 2 роки в ковіді. Тим, хто, давайте скажемо, не встигли від нього оговтатись, да? А вже як 1,5 роки ми живемо під час повномасштабної війни, під постійними обстрілами, взимку без світла, в постійних емоційних стресах. Яке питання сьогодні нам, які проходять такий складний шлях, Ісус як лікар міг би задати нам? Коли я готувався до проповіді, знаєте, у мене з'явилося це питання, і я над ним розмірковував. Говорю, цікаво буває, знаєте, як Господь відповідає на наші питання. І я так, ну, думав про це, молитовно думав. І в мене лежав телефон поруч. І вдруг приходить смс-ка. СМС-ка з одного подкасту, на який я підписаний в телефоні, але назва якого звучить просто: «Ти як?» І знак питання. Ви знаєте, десь так в глибині я відчув, що, скоріше за все, сьогодні Ісус Христос звернувся до нас з таким питанням: «Ти як?» І назва моєї проповіді сьогодні так і називається: «Ти як?» «Ти як?» Це, давайте скажемо таке, всім нам відоме запитання. Особливо воно з'явилося під час, коли почалась війна, коли кожен з нас дзвонив своїм знайомим, своїм друзям, а можливо, коли наші друзі, наші знайомі дзвонили нам, і в першу чергу, що вони робили, вони запитували: «Ти як? Ти як?» Запитували не просто, знаєте, раді того, щоб бути якимось там вічливою людиною. Ні. Тому що кожен з нас мав намір допомогти, якщо хтось потребує допомоги.
Можливо, когось треба було евакуювати. Можливо, хтось мав потребу в грошах, в їжі, в воді чи ще в чомусь. А можливо, хтось просто був емоційно розчавлений, знаєте, і йому була потрібна наша допомога. Просто поговорити, просто підтримати. І ми дуже часто користувалися цим питанням, тому що мали намір допомогти. Згодом це питання лягло в назву державної програми ментального або емоційного здоров'я, яка сьогодні є в нашій країні, яку ініціювала дружина нашого президента Олена Зеленська. Програма, яка допомагає людям впоратися з стресами, з посттравматичними синдромами, з тривогами і різними іншими видами психічного навантаження, яке ми сьогодні з вами переживаємо. Саме цікаве, що кожен із нас, скоріше за все, хто задавав питання своїм друзям «Ти як?», був ініціатором індивідуальної підтримки або індивідуальної допомоги якоїсь окремої людини, задаваючи це питання «Ти як?». Згодом держава почала задавати це питання народу нашої країни, будучи ініціатором допомоги людям на рівні держави, де кожен може звернутися за допомогою і по можливості її отримати. Але сама велика програма, сама масштабна програма, ініційована головним лікарем Ісусом Христом по зціленню людей, була ініційована іменно нашим Господом Ісусом Христом, який сьогодні запитує у кожного «Ти як?». Тому що Він 2000 років назад постраждав на Голгофському хресті. І сьогодні Він має силу, Він має владу допомогти кожному із нас. Кожному із нас. І я вірю, що сьогодні Він задає це питання нам. Ти як? Але, скоріше за все, у нас може з'явитися контрзапитання. А що, Ісус не знає про наші потреби? А що, Ісус не знає про стан, в якому ми зараз знаходимось? Нащо йому відповідати на ці запитання? Я скажу вам, що, скоріше за все, самому Ісусу наші відповіді не потрібні. Ці відповіді, в першу чергу, потрібні нам. Щире визнання нашого стану відкриває Ісусу можливість доторкнутися Його ранами до наших ран. Коли ми щиро визнаємо свою біль, свої хвороби, свої потреби, ми відкриваємо Ісусу можливість Його ранами, через які ми можемо отримати зцілення, доторкнутися до наших ран, до того, що у нас болить, і дати Йому можливість зцілити нас від нашого болю. Він поступає щиро з тим, хто щирий. А з тим, хто лукавить, тобто має потреби, має біль, але не визнає її, не озвучує її по лукавству цієї людини. Тобто відноситься так, наче у цієї людини немає потреб, немає болю. І сьогодні Бог поклав говорити про шляхи, якими ми можемо пройти і отримати від Нього зцілення, як в простій, в звичайній лікарні ми можемо отримати декілька видів або варіантів лікування якоїсь хвороби, лікування, в якої ми потребуємо. І тому перший пункт нашої проповіді звучить так. Зцілення через мудрість. Зцілення через мудрість. Колись я проводив профілактичні заходи в школах. І ми говорили про шкоду звичок, які шкідливих там, да? І одне із профілактичних занять у нас було о шкоді куріння або паління. І кожен раз, коли починався цей урок, ми починали його з того, що ми говорили про статистику захворювань. Ми брали 100% статистики захворювань і чому люди хворіють. І ось від цих 100% 50 поділялося на багато відсотків,
там 5% від клімату, ще 10% по наслідству, ну і много-много другого. А ще 50% це було хвороби внаслідку неправильного образу життя. Як наслідок неправильного образу життя. Тобто 50% всіх хвороб, а точніше, чого ми хворіємо, є в тому, що ми ведемо неправильний образ життя. Сюди включені шкідливі звички, їжа, відсутність профілактичних заходів з своїм здоров'ям. І багато такого цього іншого. В Біблії написано в притчах 22:3. Мудрий, бо мудра людина, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Біблія каже або розповідає нам про те, як в нашому житті працює Божа мудрість. Вона в першу чергу бачить заздалегідь. Благодаря Божій мудрості ми можемо побачити якусь угрозу в нашому житті здалеку. І це не просто, що ми побачили, а коли ми беремо і робимо якісь кроки ще для того, щоб сховатися від цієї загрози, щоб ця ситуація або це лихо, яке на нас наближається, воно не доторкнулося нас і не принесло нам шкоди. Щось схоже відбувається з нашим здоров'ям. Є кроки або дії в нашому житті, які допомагають уникнути багатьох хвороб або зупинити їх. А в деяких випадках, користуючись Божою мудрістю, ми можемо отримати ізцілення. Декілька тижнів тому назад на лідерському семінарі старший єпіскоп проповідував із притчі про багача та Лазаря. І я коли слухав, я отримав для себе невеличке відкриття про те, що відсутність реакції на незначні проблеми в нашому житті приводить до тяжких наслідків. Для багача, якщо ми знаємо цю притчу, я знаю, що багато з нас її знають, Лазар не був проблемою. Давайте називемо, він був якоюсь такою маленькою проблемою, незначною. Бо якби він був для багача проблемою большого, великого масштабу, багач, маючи свій ресурс, він би ровно за одну секунду його б вирішив. Відправив би його кудись в дом престарілих, наприклад. Проплатив би йому житло, взяв би на роботу. Я не знаю, він би зробив би все, щоб тієї людини там у нього під забором не було. Але ця людина для нього не була проблемою. І він знехтував. Він був немудрою людиною. Він не побачив, що в цьому є велика загроза, яка торкнулася його і принесла такі наслідки в його життя, що він нічого вже не міг виправити. Дорогі брати та сестри, ми маємо шукати Божої мудрості, особливо, що стосується нашого здоров'я, і дбати про нього. І, можливо, якщо є якісь незначні речі в нашому житті, які ми можемо поправити сьогодні, то краще нам це зробити сьогодні, а не через 10 років, коли це може вилізти, знаєте, боком. Мій батько колись проходив в санаторії, це багато років тому назад, десь 20 обслідування. І у нього знайшли в товстій кишці поліп. Це доброякісна пухлина, нічого страшного немає. Але сказали, що коли він приїде додому, йому бажано б її прижечь, щоб не було ніякого розвитку. Ви знаєте, коли мій батько приїхав додому, він подумав, що нічого страшного в цьому немає. Бо процедура, хто розуміє, про що я говорю, дуже така, якби, специфічно неприємна. І він вирішив цього не робити. Рівно через 15 років у нього діагностували рак 4-ї стадії товстої кишки, де пухлина була
в тому місці, де був поліп. І якби 15 років тому назад він повернувся би з цього санаторія і зробив би цю процедуру, да, навірно, неприємну, то таких би наслідків не було. І вже його життя закінчувалось на цій землі, але Бог просто по милості своїй зцілив його. Но якби не це, то його б життя на цій землі вже закінчилось. І ще один приклад, знаєте, я хочу розказати со знаком плюс. Моя мама, сьогодні приклади з моєї родини, трошки ознайомлю вас з ними, зі своїми рідними, так сказати, чи з їх хворобами, давайте будемо чесні. Моєї мами теж приблизно років 15 цукровий діабет. Цукор в крові приблизно 15-17-18 одиниць. Ну, це високий цукор. І десь, може, там 3-4 місяці після війни, як ну, у нас почалась війна, вона прийняла рішення, що хоче трошки схуднути. Хоча я не можу сказати, що вона там була дуже повна, просто вирішила, що скине там кілограмів 10. І почала їсти там овочі, салатики, два рази на день. Через деякий час вона скинула цю вагу, а потім пішла планово здавати аналізи на кров. Ну, кров на цукор. І ви знаєте, що показали аналізи? Що у неї в крові 6 одиниць цукру. Це як у здорової людини. Може, у здорової трішки менше, там 5,5-5. Послухайте. Те, з чим ми не могли справитись, чи те, що ми не могли вилікувати ніякими медичними засобами, те, що не лікується, вилікувалось за 10 місяців, бо людина мудра почала їсти, бо людина вирішила схуднути. Послухайте, Господь використав свою мудрість для того, щоб зцілити її. Я вам скажу більше, дуже часто якраз та Боже зцілення і Божа сила на зцілення, вона схована в Божій мудрості по відношенню до себе і до свого здоров'я. Тому, дорогенькі, я хочу сьогодні сказати нам, можливо, є деякі процеси в нашому житті такі немудрі. Наприклад, сьогодні є дірочка в зубі, маленька. Послухайте, краще піти її запломбувати, бо через рік його прийдеться вирвати. І ще два сусідніх. А потім вставляти. А на це ви ж знаєте, скільки грошей треба? Можливо, щось болить. Не нехтуйте. Підіть на обслідування. Щось зробіть. Можливо, ви там зловживаєте їжею. Це теж можна врегулювати якось. Тобто треба шукати Божої мудрості по відношенню до свого здоров'я. Але ви знаєте, що Біблія каже, що кому її не достає, кому її не вистачає, у нас є той, хто нам її дасть. І ім'я йому Ісус Христос. Я розумію, що всі ми тут люди мудрі. Розумію. Але якщо до нашої мудрості ще трошечки додається, то ми станемо ще мудрішими. Амінь. Амінь. Ми станемо ще мудрішими. І Ісус Христос хоче нас зробити ще мудрішими. І Він хоче дати нам цю мудрість. Він хоче нам її благословити. А якщо хтось хворий, якщо хтось має проблеми зі здоров'ям, Бог хоче, щоб ми пройшли цей шлях. І можливо, саме це в цьому шляху, саме в Божій мудрості схована Божа сила на зцілення. Пусть Бог нас в цьому благословить. Добре, йдемо далі. Другий пункт. Зцілення через зцілені емоції. Зцілення через зцілені емоції. Повернусь до того, з чого я починав, що ми вже тривалий час живемо під час повномасштабної війни, постійних обстрілів, поганих новин та ще багатьох різних наслідків цієї війни, з якими кожен з нас штовхується в повсякденному житті. Можливо, хтось внаслідки цієї війни втратив близьку людину, хтось втратив роботу, у когось похитнувся матеріальний стан, а було багато зобов'язань до війни, і сьогодні ви емоційно пригнічені, сьогодні ви живете в стресі. Можливо, хтось втратив відносини,
тому що ми розірвані сьогодні. Хтось за кордоном, хтось тут, хтось на фронті. І це теж якісь такі емоційне навантаження на нас. Або хтось просто емоційно пригнічений, тому що довгий час не закінчується війна, довгий час немає там особисто добрих новин, знаєте, про те, коли вона закінчиться. І ми емоційно пригнічені. І насправді, дорогенькі, дуже важливо слідкувати за нашим емоційним станом. Щоб ми були емоційно здоровими. Тому що, по-перше, негативні емоції, коли довгий час наповнюють нас, вони шкодять нашому просто душевному стану. Вони роблять наше життя невиносним. Але вони ще роблять наше фізичне життя невиносним. Вони можуть приносити шкоду нашому фізичному здоров'ю. Тобто, коли ми емоційно нездорові, внаслідки емоційного нездоров'я, емоційних хвороб, ми можемо отримувати хвороби фізичні. І тут, на цій землі, ми можемо їх лікувати сьогодні, пити якісь таблетки, ще щось, ходити до лікаря, а зцілення немає. Бо наше зцілення може бути сховано в зціленні емоційному. А фізична хвороба – це всього лиш навсього наслідки нашого емоційного стану. Дивіться, що каже Біблія. Притчі 17:22. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кості. Якщо хтось думає, що такий напрямок в медицині, як психосоматика, відкрили 50 років тому назад, то ви глибоко помилялись. Бог відкрив нам психосоматику ще через притчі. Так що ми можемо знати, що це було багато-багато тисяч років тому назад. І цей текст стверджує, що емоції напряму впливають на наш фізичний стан. Як знаком плюс, так знаком і мінус. Коли у нас емоції зі знаком плюс, нам легко, нам класно, нам круто, ми здорові. Це емоції зцілюють, роблять здоровим, Біблія говорить. А коли нам погано, коли ми пригнічені, коли ми довгий час знаходимося з якимись внутрішніми душевними болями, то це відражається на нашому фізичному стані. І ми можемо мати фізичні хвороби. Тому як важно, дорогенькі, розібратися в своєму емоційному стані і зменшити емоційне навантаження на нашу нервову систему. Якось я, від початку війни, там місяці через три, ми ввечері з дружиною лягли спати. І коли ми лягли спати, я вимкнув світло, тільки доторкнувся до подушки і почав дуже сильно задихатись. От прям не просто погано дихати, знаєте, а коли ти дуже сильно задихаєшся, що аж паніка почалась. Я встав, натягнув, що там було, шорти якісь чи футболку, і вибіг на вулицю, щоб ви розуміли, це ніч. Походив вокруг дома, посидів на лавці, і прийшов до пам'яті. Пішов, ліг і заснув нормально. І так ще було пару днів після того. А потім це все закінчилось. А потім через півтора місяці опять повторилось. І опять було, тривало 2-3 дні і закінчилось. Я почав там таблеточки пити, попив таблеточки, наче легше стало. А потім опять. І ти не розумієш, в чому справа. І знаєте, одного разу я попав, так сказати, на розговор до пастора Пилипа і скористався нагодою, так сказати, запитати. Розповісти просто про цю проблему. Ви знаєте, пастор Пилип сказав мені, що Саша, треба, збавити темп, розгрузити нервову систему, тобто скинути зайве навантаження. І я вийшов від нього. Знаєте, чесно сказати, так якось звучало недуховно. Недуховно. Хоча у нас пастор духовна людина, да? Але якось для мене тоді, якось воно недуховно. Але що саме цікаве, що я прийшов домой, а мені ця думка, вона, як, гризе.
Збав навантаження, збав навантаження. Я думаю, ну яке навантаження? Я ж себе почуваю нормально, я себе завжди так почував. Там. Сказати, що я там щось переживаю, якісь там у мене суперстреси, я страждаю, капаю каплі, карвалол. Ні, у мене такого немає. Я нормально, як би все це. Знаєте, але думаю, ну хорошо, я подумаю. Сів, почав думати, аналізувати. І ви знаєте, що я зрозумів? Що кожен раз ці приступи, цих панічних атак, вони починалися в неділю після недільної проповіді, коли я проповідував за кафедрою. Я думаю, вау, так що це проповідь мені заважає? Що я, ну я ж раніше проповідував, ну раніше ж у мене такого не було, ну, а потім, ви знаєте, Бог мені показав одну дуже важливу річ, як мені здається. Проблема була не в недільній проповіді. Проблема була в підготовці до проповіді. Бо я починав готувати проповідь за пару днів до її, до того, як я мав проповідувати. І не просто готувати, я її народжував, якщо хто розуміє, про що я. Тобто, коли ти приходиш пустий, не з чим, і тобі треба це народити. І це такий емоційний стрес, це такий емоційний стан, що просто, а потім ти не встигаєш від нього відійти, і на слідуючий день тобі ще потрібно виходити за кафедру. І це теж емоційний стрес. Це теж такий стан, пусть не за кафедрою, а от там, перед кафедрою. Бо тут, коли вже вийшов, то нема що боятися, знаєте. Тут вже горіл забор, горі хата, як то кажуть. То і я зрозумів, що це таке, знаєте, навантаження. А ще я пастор, а ще я займаюся реп-центром. І знаєте, одне навантаження, інше, і воно наслоїлося, стрес на стресі, і стресом поганяє. І в один день це почало влазити. І я поняв, я для себе прийняв рішення тоді, що я не буду більше так готуватися. Я буду як мінімум робити так, щоб за тиждень у мене вже були основні думки. Щоб у мене вже був план. Це не значить, що що я готуюсь там за тиждень і все готово. Ні. Я можу ще в суботу щось там коригувати, щось робити. Можливо, Господь щось може підправити, знаєте, щось відкрити. Но це не є таким навантаженням, коли ти народжуєш, коли ти, переживаєш це. І я вам скажу, що Бог зробив чудо. Просто, коли я знизив оце емоційне навантаження, коли я зменшив, знаєте, стрес на стрес і стресом поганяє, прийшло зцілення. Повне зцілення. Я сьогодні проповідую, я знаю, що я прийду сьогодні домой, і я буду спати так, як будто мене хтось перед подушкою стрільнув в голову. А зранку хтось прийде і зцілить мене. Я вам більше скажу, якщо сьогодні будуть літати ракети, не дай Бог, хай Господь нас збереже, я все одно буду спати. Розумієте? Це Бог. Це не те, що я там такий, да? Це Бог. Бог показав, дійсно показав через пастиря, що страждає в моєму житті. Що приносить цю проблему в моє життя. Так ось, сьогодні, коли ми живемо під час додаткового стресу, який ми навіть можемо, знаєте, не відчувати на собі, в прямому смислі цього слова, але він є в житті кожного з нас. Емоційний стан розшатаний, бо ми живемо 1,5 роки під час війни. І ще додаткові нагрузки. А я навіть більше скажу, не додаткові, звичайні нагрузки, які були у нас до війни, сьогодні можуть привести нас до якихось хвороб, емоційних зривів і тому подобне. Я хочу поділитися одним відкриттям, як мені здається, дуже важливим. Я допустився однієї помилки. Я вважав, що я такий, який я був до війни. І ще я довгий час не згоджувався з тим, що, знаєте, що я ж емоційно не страждаю, у мене все нормально. Але насправді в організмі щось відбувалося без мого відома. Ось так. Дивіться, я хочу поділитися одним відкриттям. Одного разу Самсон, хто пам'ятає, вбив лева. І через деякий час, коли він проходив повз того виноградника, куди він кинув його труп, йому захотілося туди зайти і подивитися на труп цього лева.
І коли він зійшов, він побачив цей труп і бджіл, які там зробили своє кубло і робили мед. Ви знаєте, особливо для мене було цікаво, Господи, а що спільного між трупом, який символізує смерть, і медом, який символізує насолоду? Ви знаєте, коли я про це думав і молився, Бог мені показав одну дуже важливу річ. Самсон зайшов подивитися не на труп, 100 років він йому не здався. Самсон зайшов подивитися на свою силу, якою він здобув цю перемогу. Те, що характеризувало те, який він сильний. На те, що свідчило про його силу, щоб насолодитися своєю перемогою. Але дуже важливий момент, яка була в минулому. Ця перемога була в минулому. Дуже часто ми оцінюємо себе з позиції минулого. Якими ми були там в минулому і отримуємо від цього насолоду. Ми були молоді. Знаєте, чого у нас всі люблять Радянський Союз, в кавичках старші? Та не Радянський Союз люблять, не радянський. Люблять молодість. Спомінають молодість. Я вам скажу, що знаєте, які для мене, зараз напугаю старше покоління, знаєте, які для мене самі класні роки? 90-ті. Для вас вони були страшні, бо ви вже були дорослі, і на вас була відповідальність за нас, за дітей. Ви шукали, де заробити цю копійку, щоб принести додому хліба. А для мене це було супер. Супер. Бо є щось, що приносить мені насолоду в цих воспоминаннях. І це не роки, це стан, мій стан. Колись я був сильний, молодий, здоровий, і я вспоминаю це, я згадую це. То це робив Соломон. Ой, Самсон. Це робив Самсон. Він зайшов згадати те, яким він був. Але те, яким він був колись, не мало нічого спільного з тим, який він є зараз. Точно так і ми. Те, якими ми були колись, не має нічого спільного з тим, якими ми є зараз. А з кожним днем, з кожним місяцем і з кожним роком ми, відкрию вам секрет, не стаємо молодшими. Ми не молодіємо. Ми стаємо старшими. Наш організм стає старшим, назову так це коректно. Знаєте, у нас є ізнос. І ті нагрузки, які ми витримували колись, сьогодні можуть бути для нас не під силу. Тому, дорогі, як важно дивитися за нашим емоційним станом. Особливо під час таких тяжких часів, в яких ми зараз живемо з вами. Як важна емоційну нагрузку, яку ми з вами отримуємо кожного дня, якщо це можливо, розподіліть. Якщо це неможливо, можливо, ви можете від чогось відмовитись сьогодні. То відмовтесь, якщо це не є чимось життєво важливим. Структуризуйте своє емоційне життя. Подивіться на свої емоції. У нас є одна проблема. Ми живемо в пострадянській країні, де розмови про наш емоційний стан ніколи не велось. Ми залізні люди. Да? Ми не зламні, але всі з железними обличчями. Завжди. Подивіться на того зламного америкоса. Радіє, улибається, все добре. На німця подивіться. Улибається, радіє. А ми не зламні. Вони такі. Тютті. А ми? Але всі з залізними обличчями. Послухайте, це все брехня. Ми такі, як і всі. Нас легко образити. Ми чутливі. Наші емоції піддаються давленню. Ми ламаємось. Але є одна проблема. Ми цього не визнаємо, друзі. Ми цього не визнаємо. Але нам потрібно почати це визнавати. Нам потрібно дивитися за своїм емоційним станом. Нам потрібно визнавати, якщо щось не так, якщо ми десь зламані. І
потурбуватися про наш емоційний стан, потурбуватися про наше емоційне здоров'я. Якщо потрібно нам, то ми можемо сходити, звернутися до якогось лікаря, щоб він нам щось підказав. Якщо ми це робимо і щось не виходить, ми маємо пам'ятати, що у нас є лікар небесний, який може нам допомогти в любих наших проблемах. І коли в нашому житті бушує емоційний шторм, Христос може прийти і його угамувати. Тому, дорогенькі, давайте ми будемо думати про наше емоційне здоров'я, про емоційне зцілення, якщо ми цього потребуємо, тому що дуже часто проблеми і болі в нашій душі, вони, як сказати, відображаються на нашому тілі. Тому пусть Бог нас в цьому благословить. І третє, останнє – зцілення через прощення гріхів. Я думаю, що всі з нас знають, що хвороби з'явилися внаслідок гріхопадіння. Тобто до гріхопадіння ми не бачимо в Біблії такого поняття, як хвороба. Але коли Адам з Євою згрішили, коли вони були вигнані з Едемського саду, то в нашому житті, в житті людства з'явилися хвороби. Це не значить, я одразу хочу тут поставити наголос, що це не значить, що кожна людина, яка покається в своїх гріхах, отримає зцілення. Тому що не завжди в нашому житті гріхи пов'язані з хворобами. І не завжди, коли ми покаємось в своїх гріхах, ми отримаємо зцілення. Але є такі випадки, і ми їх бачимо в Біблії, коли причиною наших хвороб можуть бути гріхи. Тому я хочу бути дуже обережним і не спекулювати, знаєте, сьогодні всіх під одну гребенку, так сказати, що всі ми хворіємо, тому що ми грішні. Ні, ні в якому разі. І дивіться, в Біблії є, да, коли Христос, наприклад, до Христа, точніше, звертаються учні, пам'ятаєте? І вони питають у нього: Ісус, а чому ця людина сліпа? Хто згрішив? Він чи батьки? На що Христос дає відповідь: не він, не батьки. Тобто він дає зрозуміти, що причиною цієї хвороби не є гріх. Є інша причина. Але гріх не є причиною цієї хвороби. Но є інші місця, коли Христу принесли розслабленого, да, і він його зцілює, чи не принесли, а хворий той, що був. Христос його зцілює і каже: встань, да, йди, прощені тобі твої гріхи. Тобто ми бачимо зв'язок хвороби з гріхами, які були у цієї людини. І сьогодні я хочу поговорити про те, що є такий шлях, є такі випадки в нашому житті, коли ми можемо хворіти внаслідок гріхів. І Біблія каже, Якова 5:16 написано: «Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного». Тобто Біблія чітко нам каже, що визнавайте один перед одним гріхи, сповідуйтесь в своїх гріхах, і тоді по молитві може Бог вас зцілити. Я хочу одразу перейти до прикладів, хто на клавішах може виходити. Знаєте, колись один пастор розповідав нам про те, як в їх церкві з'явилась жіночка одна. Вона покаялась в своїх гріхах. У неї була проблема, вона курила. Господь дав їй звільнення від куріння. Вона стала членом церкви. Почала там щось служити, робити помаленьку. І десь приблизно через 5 років у неї діагностували рак легень. І ще приблизно 5 років вона боролася з цією хворобою. Вона пробувала різні види лікування, але нічого їй не допомагало. І вона вже була практично при смерті. І пастор цієї церкви прийшов до неї помолитися, благословити її. І ви знаєте, коли він прийшов, він розказував, що я відчув, що їй треба запропонувати покаятись. Ну, якщо вона хоче. Каже, після того, як я їй запропонував, вона заплакала і визнала, що рівно через рік після того, як вона стала членом церкви, як Бог їй дав звільнення, вона почала курити. Не просто курити зранку до вечора. Вона дозволила собі
одну цигарку. Один раз на день. Ввечері. Просто. Так, як вона колись любила. У себе в огороді, чи я не знаю, де там. Вона дим пускала. І рівно 4 роки вона день у день одну цигарку один раз на вечір викурювала в себе вдома. Коли ніхто не бачить. Але бачив Господь. І ви знаєте, через 4 роки їй діагностували цю хворобу. Пастир вислухав цю сповідь, прийняв її. Вона покаялась щиро. І він помазав її оливою і пішов додому. І знаєте, через деякий час у цієї людини щось сталося. Їй стало становитися краще. Їй запропонували якийсь там ще вид лікування. І вона з часом його отримала. Пройшла це лікування. І Господь таким чином зцілив її. 5 років за неї молилися. 5 років щось робили, щоб допомогти їй, але нічого не допомагало. Тому що гріх став преградою для зцілення цієї людини. Тайний гріх. Але коли вона його визнала, то Бог явив своє чудо. І вона отримала зцілення. Ще один приклад. Я вже говорив сьогодні про свого батька, коли у нього діагностували рак, він був невіруючою людиною. І ми йому святкували, ми молилися за нього, знаєте, і він погодився покаятись. І я запросив пастора Миколу додому, Савчука, він прийшов, прийняв сповідь, батько покаявся. Хто розуміє, про що я говорю, той знає, що таке, коли людина помирає, є запах смерті. Острі кінцівки такі, знаєте, от, і прям от запах. Ти знаходишся з людиною поруч, і ти відчуваєш запах смерті. І я пам'ятаю, як вийшов пастор Микола, я був на вулиці, і я зайшов домой, підійшов до свого батька. А цього запаху немає. Смерть відійшла. І через деякий час Господь повністю зцілив його. Але причиною був гріховний образ життя. Він був зовсім невіруючим. А ця жіночка була віруючим, але робила таємний гріх. Послухайте, я сьогодні хочу сказати, що навіть якщо у нас є якісь гріхи, у нас є Ісус Христос. Той, хто любить нас, не дивлячись ні на що. І Він приймає нас, дорогенькі, такими, які ми є, а не такими, якими ми хочемо здаватися. І у нас завжди з вами є нагода прийти до Нього, бо Він є головний лікар нашого життя. Він і наше життя в Його руці. Написано, що не одна волосина з нашої голови не впаде, якщо Він цього не захоче. Ми сьогодні говорили про 3 прості речі. Лівіти, ми можемо виходити. Ми говорили про 3 прості речі, про 3 шляхи зцілення, на яких нас Христос може зцілити. Це зцілення через прощення гріхів, це зцілення через зцілені емоції і це зцілення через мудрість. У нас зараз буде молитва пастирів, ходатаїв, ми можемо проходити, займати свої місця. У нас будуть стояти пастири на балконах, під балконами, в нижньому залі, під сценою. Ми можемо вставати на наші ноги. І ми зможемо практично під час поклоніння зараз послужити кожному, хто цьому потребує. Ми зараз будемо співати, поклонятися нашому Господу. І під час поклоніння ви можете виходити, ви можете звертатися. І в молитві згоди я вірю, що Господь почує наші потреби і дасть нам відповідь в ім'я Ісуса Христа. Долину
знайду. Своїм словом мене ти провів, і у серці пісню відновив, обітниці твої бережу, Бог, я йду. Своїм словом мене ти провів, і у серці пісню відновив, обітниці твої бережу, Бог, я йду.
наші потреби. Дорогий Господь Ісус Христос, ми сьогодні при Твоє обличчя, Господь, приносимо кожну потребу, яка сьогодні записана на цих листках. І просимо, Господь, будь ласка, дай нам відповідь, Господь. Ми настільки, Боже, маємо в цьому нужду, Ісус. І тому з вірою віддаємо їх Тобі, Господь. Бо знаємо, що Ти, Господь, не запізнишся. Ти в свій час, Господь, даш відповідь. І ми сьогодні, наш Бог, молимо, Господи, Тебе за зцілення від хвороб, Господь. Можливо, хтось сьогодні, Боже, потребує в Твоєму зціленні, Господь. І ми молимо і просимо, Господь, щоб Ти зцілив, Ісус, на цьому місці кожну хронічну хворобу в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай Твоя сила, Ісус, доторкнеться до кожного, Господи, хто має в цьому потребу, Боже. Зціли в ім'я Ісуса. Ми сьогодні, Боже, просимо Тебе, щоб Ти своїми святими ранами, Господь, доторкнувся до ран Твоїх дітей і дарував Твоє зцілення в ім'я Ісуса Христа, якому ми так потребуємо, Боже. Можливо, сьогодні є у когось невиліковний діагноз, Господь, який веде до кінця життя, Господи. Ми просимо, відміни приговор во ім'я Ісуса, в ім'я Твоєї святої жертви, Господь, в ім'я Твоєї святої крові, Господь. Ми просимо, зціли, Господь, і відміни, Господь, всякий смертельний діагноз в ім'я Ісуса Христа. Ми призиваємо, Господь, сьогодні Тебе зцілити любі хвороби, Господь, від яких діти Твої потребують зцілення, Боже. На цьому місці ми просимо, зціли емоційно, Господь. Приведи наші емоції, наші нерви, нашу нервову систему порядок в ім'я Ісуса, Господь, по задуму Твому, Господь. Ми молимо за ментальне зцілення, Ісус. Зціли тих, хто в цьому потребує, Боже. Ми просимо, Боже, змилуйся над народом Твоїм. Також, святий Бог, ми звертаємось, Господь, до Тебе і просимо, Господь, щоб Ти зруйнував окови неправди, Господь, в житті тих людей, які сьогодні не мають свободи, повної свободи в Тобі, Ісус Христос. Ми віримо, що Твоєї крові, Господь, однієї каплі, Ісус, достатньо для того, щоб дарувати повне звільнення тим, хто цього потребує. І ми знаємо, Ісус, що якщо Ти звільниш, Господь, то істинно будуть звільнені, Господь. Ми просимо, Боже, благослови в інших потребах. Ми, Господь, просимо, благослови в роботах, благослови в наших домах, в наших сім'ях, Господь. Благослови наших дітей, Ісус Христос, в навчанні, Господь, в послусі, Господь. Ми просимо, благослови, Господь. А також ми, Господь, просимо Тебе за спасіння наших рідних і близьких, Господь, хто ще сьогодні не спасений. Благослови, Господь, нас не опускати руки, Господь, проповідувати, настоювати вовремя і не вовремя, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб кожне слово Боже, воно було сказано з наших уст для них, Господь, в силі, Ісус. А також, щоб було приправлено сіллю, Ісус. Ми просимо, благослови і спаси, Господь. Врятуй від вічної загибелі. А також, Церква Божа, давайте ми звершимо дуже важливу молитву, молитву за нашу країну. Помолимося за наших військових і за народ нашої країни. Дорогий Ісус, ми просимо Тебе сьогодні, Господь, щоб Ти, Боже, зцілив нашу країну від тих ран, Господь, яка вона має. Ми молимо, Господь, щоб Ти явив своє чудо, Господь, в економіці, в захисті нашої країни, в політиці, в питаннях корупції, Ісус. В питаннях народу, інфраструктури, Ісус. Ми просимо, будь ласка, благослови, Господь. Ми молимо і просимо Тебе за кожного військового хлопця, за кожну військову дівчину, Господь, які сьогодні захищають нашу країну,
які сьогодні, Боже, протистоять ворогу в ім'я Ісуса Христа, Боже. Покрий їх своїм захистом, Боже. Постав своїх янголів-охоронців, Боже, над ними в ім'я Ісуса Христа, Боже. Захисти від загибелі, захисти від поранень, Господь, захисти від контузій. Захисти від емоційних стресів, Господи. Ми дуже просимо Тебе. Ми просимо, Господи, захисти, Боже, тих, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, Господь, які постраждали від військових дій в ім'я Ісуса Христа, Господь. Там, де медицина, Господь, не може їм допомогти, Боже. Боже, зціли кожного і кожну в ім'я Ісуса. Ми благословляємо інфраструктуру нашої країни, Господь. Ми благословляємо наших енергетиків, Господь. Ми благословляємо силові структури. Ми благословляємо медичні заклади сьогодні. Ми благословляємо нашого президента, Кабінет міністрів, Верховну Раду, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь. Щоб Твоє святе ім'я, Боже, воно було прославлено в нашій країні. А саме головне, ми просимо Тебе, Господь, даруй нам перемогу над ворогом, Господь, в ім'я Ісуса. Нехай мир Твій, Господи, прийде на нашу землю через перемогу над ворогом, в ім'я Ісуса Христа, для слави Твоєї. Амінь, церква. Давайте прославимо нашого Бога. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!